Подача, подача, удар, 2-0, і арбітр знову біжить в центр поля, біжить Рачинська в центр поля, цього разу забиває Хачеріді. Наталія Рачинська знову показує, що ніякого офсайду тут не було. І рахунок стає 2-0. Два однакових стандарти, два однакових розіграші і 2-0. Тут положення поза грою у Діакате і у Ідеї були точно. Хачеріді, як на мене, швидше за все, що було положення поза грою. І про цей епізод в програмі про футбол ми обов'язково поговоримо.